візьмемо по молоці, ціни набагато гірші, ніж, наприклад, в рослинництві. Розумієте? Тобто є питання саме в цьому. Сьогодні питання іменно в тваринництві, іменно в цьому, що дійсно ціна, занижена ціна. Анатолій Олександрович, ще, будь ласка, коротко про фінансову допомогу з державного бюджету. Наскільки фермерам області виділено цього року? Яка сума? Ну, ви знаєте, що я хочу сказати. Що сказати, значить, це краще би сказав, звісно, директор фонду. Але річ в тому, що, оскільки я тут є, то я вам хочу сказати то, що не всі фермери знають, що є в нас фонд підтримки фермерів. Розумієте? Який дає, дають безпроцентний кредит відстрочкою платежа, значить, до 5 років. Про це вони не знають. І стільки цього року виділено? Ну, цього року, значить, отримали 589 тисяч гривень, да? Але от, йдучи на студію, я говорив, значить, з директором фонду, і, значить, в нас в цілому на Хмельниччину на слідуючий рік десь буде заплановано десь 1 700 000. Тобто, я рахую, що велика сума. Отже, для успішної роботи фермерів, мається на увазі, потрібні не тільки кошти, а бажання і досвід. А судячи з нашої нинішньої розмови, з вашої відповіді, у фермерів Хмельниччини є і бажання, і чималий досвід. Так що надіємося, що вони будуть розгортати свою справу і добиватися все кращих успіхів. На такій оптимістичній ноті ми будемо завершувати сьогодні нашу зустріч, нашу передачу. І дякую вам, Анатолію Олександровичу, за те, що прийшли до нас у студії, а також нашим глядачам за увагу до нашої передачі. До побачення.